Вітайте! Друга фінальна пара та їхні наставники. Олександр Кривошапко та його продюсер Йолка. Марія Рак та її наставник Ігор Кондратюк. Я зараз надзвичайно хвилююся. І якби мені довелося обирати між вами, я не змогла б цього зробити. Ви обидва найкраще. Ви обидва заслуговуєте на цей шанс. Та глядачі вже все вирішили. І мені не залишається нічого, окрім як оголосити їхнє рішення. Тож, другим суперфіналістом першого сезону шоу «Х-Фактор» стає Марія Рак! Сказати, що просто дуже шкода, це нічого не сказати. Я відкрию тобі таємницю. Твоєму бійцівському характеру заздрила уся дванадцятка. А як тебе боялися судді, продюсери інших категорій, ти просто не можеш собі уявити. Але ти переконливо довів, що маєш X-фактор і вмієш боротися за свою мрію. Подивись, скільки людей тебе підтримує. Я думаю, що, знаєш, ти повинен зараз щось їм сказати. Добрий вечір всім. С Новым годом! Это такое необычное ощущение вылетать второй раз. Но это... я сразу был готов к этим результатам. Маша очень сильный конкурент. Я изначально еще там за кулисами стояли, и Игорь Васильевич не даст соврать. Все было уже как бы понятно для меня. Хотелось бы сказать спасибо тем людям, которые вытащили меня из того кризиса, в который я сам себя загнал, помогли мне вернуться на проект и еще доказать что-то кому-то. Может быть, кто-то что-то... Себе, как говорит Лиза. Я доказал, наверное, себе, что я, в принципе, наверное, умею меняться, работать над собой. Очень жалко, финал был очень близок, в принципе. А, да? Я в финале, говорит Лиза. Супер финал был очень близок, но, опять же, повторюсь, но большое спасибо моей семье, преподавателю Галине Юрьевне, Лизе, стилистам, гримерам, моим болельщикам, судьям, которые стимулировали меня работать над собой. Ну и, в принципе, всем тем людям, которые болели за других участников и своими высказываниями в мой адрес тоже меня стимулировали работать. Спасибо вам большое. Знаешь, мы с глядачами боролися за тебе в X-Factory, и с тобой відбулося чимало, як не с ким іншим. И я згадую твої сльози, твої крики радості, шалену втому у тренувальному таборі, яка, тим не менш, не завадила тобі тріумфувати тоді. Давай зараз згадаємо, що тобі довелося пережити у цьому шоу, на цій сцені, на шляху до великого фіналу. My whole life, waiting for the right time. It's a tale.
make you happy. Io vivo per lei. У меня только один вопрос, Александр, он не к вам, он к стране. Почему вы до сих пор не суперзвезда? Я говорю тебе, да. Был порыв, вот была мощь. Ігорю, ми зупинилися на твоєму рішенні. Я віддам свій голос за Павліка і Семена. Хлопці, ви залишаєтесь. Саша, не йди, будь ласка. Керівництво телеканалу СТБ, зваживши усі обставини, прийняло рішення повернути Олександра Кривошапка у проект X-Factor. Я сделаю все возможное для того, чтобы люди, которые меня поддержали, не пожалели об этом. Спасибо вам большое. Моколь черти в душе гнездились, значит, ангелы жили в ней. Я думаю, що для того, щоб почути цю твою пісню, тобі варто було вернутися. А я тобі бажаю удачі. Ну що, з возвращенням тебе, милий. Зустрічайте, талановитий, дуже щирий, улюбленець тисяч фіналіст шоу X-Factor Олександр Кривошапко! Олександр Кривошапко. В небе твоем и земля казалась ласковой им в этот миг. Вдруг по птицам кто-то выстрелил и вырвался крик. Что с тобой, моя любимая? Отзовись скорей. Без любви твоей небо все грустней. Где же ты, моя любимая? Искал подругу он, звал из гнезда.
счастливые. Верую, он стал одинок. Ты прости меня, любимая, за чужое зло, что мое крыло счастье не спасло. Ты прости меня, любимая, что весенним днем в небе голубом, как прежде, нам не быть вдвоем. И была непоправимою эта беда, что с подругою не встретится он никогда. Лебедь вновь поднялся к облаку, песню прервал и, сложив бесстрашно крылья, чтоб жили лебеди и от белых стай, и от белых стай мир добрее стал. Пусть летят по небу лебеди, шоу «Х-фактор». Саша, я щаслива, що познайомилася із тобою. Насправді, впевнена, що велика сцена не встигне скучити за тобою. Спасибо, а то ти знову і скоро на неї повернешся. Дякую тобі. Це був фіналіст шоу «Х-фактор». Олександр Кривошапко!